У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. У випуску дивіться про такі події. Івано-Франківська область на другому місці в Україні за рівнем захворюваності на кір. Кір не йде на спалах, і він ще швидко йти не буде. Кір іде позростаючи. Укрпошта з 1 січня наступного року закриє близько 7 тисяч відділень. Ці жителі взагалі залишаться без сполучення і без... Бо вони не зможуть тут взагалі пенсійного віку всі люди живуть. Інтерн з Івано-Франківська пройшла місячне стажування у німецькій клініці. Це була співбесіда німецькою мовою на тему акушерства та гінекології. Івано-Франківська область на другому місці в Україні за рівнем захворюваності на кір. Поступається тільки Львівській області. Вчора, 12 листопада, на карантин закрили Черніївську школу, що у Тисменницькому районі. Схожа ситуація місяць тому була на Рочнятівщині у селі Петранка, де на кір захворіли 53 дитини. Більше розкаже Ірина Андріїв. Цього класу почався спалах захворювання на кір. Кількість досягла 6 учнів. Для шестикласників ми оголосили, ізолювали, вірніше, їх від навчального процесу на тиждень раніше. З учнів 6 класу розпочався спалах кору у Черніївській школі. Директор каже, кількість хворих збільшувалася. Вирішили закрити навчальний заклад на тиждень. Коли вже збільшувалася така кількість дітей, коли вже учні 5 класу, 7-го, часткового, 9-го і вже число до 17 дійшло, ми прийняли таке рішення щодо організації додаткових канікулів. Відповідно, розробили графік відпрацювання, будемо один день відпрацьовувати ще в кінці грудня і тоді раніше вийдемо на навчання у січні, для того, аби десь знову ж таки вже весняні канікули залишити резервними. У місцеву амбулаторію, каже її медсестра, 4 листопада звернулася дівчинка, яка не була щеплена. Були діти і не вакциновані, і були діти вакциновані, але не ревакциновані, бо в нас йде у рік вакцинація, у 6 ревакцинація. То ті, що мали ревакцинацію, діти поки що не зверталися. Захворювання є 20 чоловік, 6 було госпіталізовано. Захворювання на кір цього року зростає. Проблемою є невакцинованість населення. Якщо за минулий рік в Івано-Франківській області за цілий 17 рік було зареєстровано 2600 випадків, то ми за фактично 10 місяців 2018 року маємо вже більше як 3 тисячі. Тобто кір не йде на спалах і він ще швидко йти не буде. Кір іде позростаючи. На 1 листопада 2018 року по Івано-Франківській області є всього-навсього 55% вакцинованих дітей першого року життя. І всього-навсього 48% – це є діти, які пройшли друге щеплення проти кору, паротиту і краснухи. Ірина Андріїв, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Укрпошта з 1 січня наступного року закриє близько 7 тисяч відділень, а також припинить доставку пенсій додому. Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Причина – це збитковість, оскільки держава не збільшує плату для компаній за доставку пенсій. Як до цього ставляться жителі села Довгого Тисменицького району, до якого немає автобусного сполучення, дивіться у репортажі Андрія Паньківа. У селі Довге, що на Тисменниччині, люди не згідні із таким рішенням керівництва Укрпошти. Жителька села Іванна Протас говорить, що пенсії повинні приносити додому. Просто наше село відбите. Нас Дністер перетинає, до нас ніхто не приходить, лікарі не приходять, ми живемо так з дня на день. І ми по пенсію нікуди не підемо, нам треба, щоб нам пенсію привозили до нас, бо ми старі люди, тут майже пожилі самі люди лишилися. До нас ніхто, ніхто не приходить, ми так як відбиті. Працівниця пошти Мар'яна Бубна каже, що у цій частині села є 18 людей пенсійного віку. Лишилися такі самі старі люди, що вони не годні йти. А ще так, як тут за ріком взагалі ніякого сполучення нема, то куди вони підуть? Вони не мають куди йти.
І вони хотіли, щоб їм принести якийсь товар до хати, і щоб вони ні магазину, нічого тут нема. Секретар сільської ради каже, що в даний час проблем із видачею пенсії немає. Один раз на місяць Укрпошта дає машину, листоноша їде сюди, розвозить всім людям пенсію. Вони розписуються, звичайно, так, як це. І в даний час проблеми нема. А якщо виникне така проблема, то ці жителі взагалі залишаться без сполучення і без... Бо вони не зможуть тут взагалі пенсійного віку, всі люди живуть. Село Довге поділяється річкою Дністер на дві частини, які не мають прямого сполучення одна з одною. Раніше тут їздив рейсовий автобус Івано-Франківськ-Зелене Устя. З лютого цього року цей маршрут скасовано. Тепер, щоб доїхати до найближчого міста чи в іншу частину села, людям треба йти близько 5 кілометрів до села Маріампіль, звідки відправляється автобус. Звернулися знову з листом до Івана Симанюка, до голови адміністрації, звернулися в облдержадміністрацію, до народного депутата Довбенка, аби вирішили дане питання. Обіцяють, що щось може це вирішується на обласному рівні. Андрій Панків, Андрій Шостикевич, ЮА Карпати. Заступниця директора Івано-Франківської дирекції «Укрпошти» Дар'я Вовчук сьогодні в ефірі програми «Тема дня» повідомила, що 468 відділень в області підлягає закриттю або об'єднанню. Якщо взяти в загальному, то це 65% у нас відділень зв'язку, які розташовані в населених пунктах до 2000 чоловік. Не можна сказати, що всі ці відділення зв'язку можуть бути закриті, тому що коли ми будемо переглядати відділення зв'язку, які підлягатимуть закриттю, то, звісно, що кілька відділень зв'язку будуть об'єднуватися навколо одного відділення зв'язку, і з 3, 4, 5 відділень зв'язку населення буде складати, обслуговуватися більше 2000. Автомобілісти сьогодні блокували роботу митного поста, що на вулиці Польовій в Івано-Франківську. Завтра від 8:30 протестувальники знову вийдуть на блокування, повідомляє учасник акції Віталій Хомин. До 17:00 до нас виходив заступник начальника митного поста. На відповіді, які ми задавали, він конкретно не міг відповісти. Спирався на те, що йому потрібні конкретні факти, конкретні документи, і по цьому він буде розбиратися. Але чому таке суттєве подорожчання розмитнення стало, і чому такі великі доплати почали давати на транспортні засоби, він не відповів. Учасники цього протесту – це люди, які перевозять авто із-за кордону. Нагадаю, вчора вони вимагали зустрічі з начальником митниці. Докладніше дивіться далі. Якщо ми купуємо автомобіль в Європі за 1000, чи за 1200, чи за 1,5, чи за 2000 євро, а нам тут ще нараховують цього мита 2 і 3 тисячі євро. Ми хочемо справедливого розмитнення. Чого піднімаються ціни на розмитнення? Чого, якщо ми заплатили 1000 євро за розмитнення, значить приблизно має бути там мито 700 євро. Нам нараховують чогось по 1500, по 2000 євро. Якісь доплати. Ми не можемо зрозуміти, з яких розрахунків вони беруть ці суми. Зато ми сьогодні стали тут відстояти свою позицію. На місце протесту автомобілістів приїхала патрульна поліція. Інспектор патрульної поліції лейтенант Віталій Смолій каже, що їх викликали охоронці, бо протестуючі палили шини. Від охоронців надійшов виклик, що велике скупчення людей, які палять шини. Прибули на місце, побачили, з боку дійсно горіла одна шина, ми її затушили, поспілкувалися з людьми, які тут стоять. Це був мирний протест. Ми прибули, побачили, що все мирно, і відповідно зараз просто стоїмо, охороняємо громадський порядок, щоб не було ніяких якихось вандальських дій чи бійок і так далі. Начальник Івано-Франківської митниці Василь Ватаманюк на зустрічі з протестувальниками сказав, що розглядатиме кожне питання окремо. Олександр Букатюк, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. Лікар-інтерн Івано-Франківського національного медичного університету Марта Данилко з Івано-Франківська, яка навчається на першому курсі інтернатури на спеціальності акушерство та гінекологія, пройшла місячне стажування у німецькій клініці. Деталі дивіться в сюжеті Олександра Букатюка.
Марта Данилко каже, що випадково в інтернеті натрапила на конкурс, подала цілу низку документів і несподівано для себе виграла право на стажування. Насправді це сталося дуже випадково. Я в інтернеті побачила конкурс на вакансію, тобто було одне вільне місце на стажування у Німеччину, але умовою було знання німецької мови на відповідному рівні. Я це все відправила, не сильно на щось надіялась, але через пару тижнів мені приходить заявка на відбір по скайпу, тобто це була співбесіда німецькою мовою на тему акушерства та гінекології. І я пройшла цей відбір. На стажування у німецькій клініці до Марти поставилися як до колеги і навіть дозволили асистувати на операції. Вони поставились до мене як до свого колеги. Мене з першого ж дня взяли в операційну, мене просили асистувати, чи не могла б я їм допомогти проасистувати в операційній. Також мені сподобалось те, що широкопрофільність їхня, тобто вони виконують операції, починаючи від звичайних пологів кесарських розтинів до гінекологічних різних операцій. У них акушер-гінекологи займаються також молочною залозою. Тобто вони виконували операції від абсцесів і фіброаденом молочних залоз до вставлення імплантів. Також Марта Данилко говорить, що залюбки поїхала б на стажування і в інші країни. Проте працювати хоче в Україні і лікувати українських жінок. Олександр Букатюк, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». Центральна виборча комісія створить окремий підрозділ для забезпечення кібербезпеки під час виборів. У комісії хочуть збільшити кількість IT-спеціалістів та покращити безпеку серверів. Про це повідомила секретар комісії Наталія Бернацька. Заступник голови Центральної виборчої комісії Євгеній Радченко говорить, скільки коштів передбачено на фінансування виборів президента України. Загальна кількість коштів, які передбачені поки що, наголошую, в державному бюджеті на 2019 рік, що стосується виборів президента України, становить 2 354 мільйони 880 тисяч гривень. З них на перший тур заплановано 1,5 мільярда, трошки більше 1,5 мільярда, на другий тур виборів заплановано 848 мільйонів. У 3 рази більше суміші для посипання доріг, ніж минулого року, та нову дорожню техніку закупили працівники Франківського комунального підприємства «Муніципальна дорожня інспекція» в межах підготовки до зими. Про це сьогодні на оперативній нараді міського голови розповів директор цього підприємства Віталій Бурко. Ми закупили та заскладували, на даний час маємо від цілу гранітного змішаного сіллю 3 тисячі тонн і солі технічної чистої 3700 тонн. Так, для порівняння, щоб ви розуміли, наприклад, у 2016 році ми мали 500 тонн солі, минулого року 1200, тобто запаси створені, як на мене, достатні для того, щоб спокійно перезимувати даний сезон. Укладено угоду з підрядною організацією, яка може бути залучена у випадках якихось надзвичайних подій. Знову ж таки, по практиці минулого року, на протязі цілого сезону, в принципі, справлялися власними силами. Було один раз залучено підрядну організацію, яка допомагала вивозити сніг з центральної частини міста. Роман Мирослава Лаюка «Світ не створений» презентували сьогодні в громадському ресторані «Urban Space». Там побувала Каріна Борисевич. Любов Баланюк розповідає, що на цю презентацію книжки Мирослава Лаюка чекала із нетерпінням, хоча вже встигла прочитати його роман «Світ не створений». Читала з захопленням, читала з запоєм. Ну, я як вже читаю, то стараюся вже свій вільний час максимально на читання виділити. Книжка мені дуже сподобалася, дуже якось цікавий погляд молодої людини і на якісь історичні минулі події, які пов'язуються тепер з сучасним, що відбувається на Україні. І це все як переосмислюється тут і підлітки, і кохання, і такі релігійні питання. Ну дуже цікаво мені було. Над написанням роману «Світ не створений» письменник працював 2 роки. Його сюжет розповідає про складні стосунки молодої художниці із рідною країною та родиною. Матеріал треба було збирати досить таки великий, треба було досліджувати окремо часи Української революції 18-21 років, власне, побут махновців, побут Києва того часу. Це дуже цікаві моменти, тому що це зіткнення багатьох імперій, це зіткнення багатьох культур, це рідні.
різні професії, це одяг, який треба дослідити, це запахи на вулицях, які треба уявити. І тому так, це була така захоплива подорож, ну, яка не дивно, що розтягнулася на такий довгий час. Для Мирослава Лаюка книжка «Світ не створений» – другий роман. Він також прозаїк і поет в галузі філософії та літератури. Його дебютний роман «Баборня» увійшов до фіналу премії «Книжка року BBC». Письменник розповідає, що для своїх читачів пише ще дві книжки. Це будуть зовсім різні. Тим, хто читав мої книжки, хай не сподівається, що це буде щось схоже, це буде ще інше, зовсім інша подорож. Кожен роман – це подорож кудись, подорож в часи, в місця, в ідеї, і це буде ще якась інша річ. Купити роман «Світ не створений» Мирослава Лаюка можна в усіх книгарнях та кіосках Івано-Франківська. Кирина Борисевич, Назар Вінтонюк, UA Карпати. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться завтра о 7:30. Хай вам щастить!